Середньому ходаки покривали по три з половиною милі за годину, смок та куций, по чотири з половиною, а коли пускалися притьмом, то ще більше. Я таки зажену тебе куций, дражнив смок товариша. Оу, А я так дремену, аж підметки повідлітають з твоїх мокасинів. Хоча все це намарно, Оце я прикидаю подумки кожна займанка п'ятсот футів, тобто їх десять на милю. Перед нас іде з тисячу таких, як ми, а струмок менше сотні миль завдовжки. Тож бачиш, скільки людей вхопить облизня. І ми з тобою також. Перш ніж відповісти, смок раптом надав ходи і, випередивши ще кроків на шість куцого, Гукнув йому, якби ти не теревенив без угаву, та хоч і тупав, то ми вже б і випередили декого стої тисячі. Хто? Я? Пустину мене вперед, я тобі покажу, як треба ходити. Смок тільки усміхнувся і знову надав ходи. Тепер він глянув на цю пригоду зовсім з іншого боку. В його пам'яті. Зринув вислів одного божевільного філософа про переоцінку цінностей, і справді, йому тепер більше кортіло випередити куцого, аніж здобути золота. Смокові сяйнула гадка, що в грі найважливіше грання, а не сам виграш. Усі сили його душі, його розуму й м'язів спрямовані на те, щоб перемогти оцього куцого, котрий з роду не розгортав книжок і не міг відрізнити вищання Катеринки від оперної арії. Куций. А я таки зажену тебе до смерті. Відколи я ступив на берег Даї, я немов друге, народився. Тіло моє стало туге, мов тятива. Гірке, мов з гримучої змії, ще кілька місяців тому я блуснув, а такого образу не придумав. Я мусив спершу його в житті пережити, але тепер, коли пережив, цей образ мені ні до чого. Тепер я справжній чоловік і можу дати відсіч будь кому, хто мене зачепить. Отож, пропускаю тебе вперед на півгодини. Упирайся, як хочеш, а тоді я піду попереду і покажу тобі, як треба ходити. Ну, невже? добродушно оскірився куций. Молоко ще не обсохло, а він і собі туди ж. Не сунься, хлопче, поперед батька в пекло, ліпше повчись у старших. Що півгодини вони мінялися місцями, та й не розмовляли багато. Жвава хода загрівала їх, а видих застигав у них на підборідді. Мороз так допікав, що доводилося безперестанку терти рукавицями носа й щоки. Досить було хоч на хвильку дати спочинок рукам, як тіло геть крижаніло, і тоді, щоб відновити кровообіг, вони мусили щосили розтирати лице. Не раз їм здавалося, що вони вже випередили всіх. Та потім знову й знову наздоганяли людей, які вийшли з на раніше. Дехто з них намагався додержати їм ходи, та за милю дві дороги неминуче відставав і зникав у темряві позаду. Ми всю зиму в дорозі, зауважив куций, а оці трутні геть розкисли по своїх теплих хатинах і ще хочуть змагатися з нами. Коли б хоч із них була справжня закваска, то інша річ. Бо що, що, а вже ходити правдивий рудокоп, як ніхто вміє? Раз смок черкнув сірником і глянув на годинника, але вдруге на це вже не важився. Йому в пальці так шпигонув мороз, що з півгодини зашпори не отходили. Четверта година, сказав він, натягши рукавиці. А ми вже випередили за три сотні. Триста тридцять вісім, поправив куций, я лічив. Гейно, оступіться, дайте дорогу тому, хто вміє ходити. Це він погейкував навкрай здороженого чоловіка, що ледве дибав попереду і заступав стежку іншим. Цей та ще один, ото тільки було не що смок із куцем перестріли дорогою, самі йдучи тепер. Чи не попереду всіх. Про страхіття тієї ночі вони довідалися згодом. Втомлені люди сідали перепочити і більше не підводилися. Семеро замерзло на смерть, а десятки позбулося пальців на руках та ногах у доусонських шпиталях. Ніч велелюдного походу до струмка індіянки видалася найхолодніше за цілу зиму. Перед світанком спиртові термометри в Доусоні показували 70 градусів під нулем, а більшість подорожан тієї ночі були новоприбульці, зовсім не призвичайні до морозів. Трохи згодом смок та куций наздогнали ще одного ходака, що геть дійшов краю. Бідолаха сидів обіч стежки на крижині під полярним сяйвом, що світлометом опромінило півнеба. Уставай, сестричко Мері, — привітав його куций, ворушися, бо замерзнеш. Та чоловік мовчав, і подорожани спинилися приглянутись ближче. Твердий, мов коцюба. Сповістив Куцей. — штовхни його то ще й переломиться. Чи він хоч дихає? озвався смок, скинувши рукавицю і силкуючись через хутро та вовняну куртку намацати серце. Куцей припав голим вухом до закрижанілих вуст чоловіка. Не дихає, заяв він. І серце не б'ється, додав смок. Смок надягнув рукавицю. І почав завзято бити руками, щоб зігріти їх та запалити сірника. То був старий чоловік, безперечно, мертвий. Довга сива борода припала кригою, щоки були білі від паморозі, вії над заплющеними очима змерзлися докупи. Сірник догорів. Ходімо, промовив Куцей, розтираючи вухо. «Небіщикові!» Нічим не зарадиш, а я вухо запевно відморозив. Тепер уся шкіра злізе й цілий тиждень болітиме. По кількох хвилях, коли полум'яна стрічка на обрії несподівано бризнула яскравим світлом на все небо, вони вгледіли за чверть милі попереду ще дві постаті. Опріч них, скільки сягало око, нікого не видно було. Оце найперші, сказав смок, коли знову запав морок. Випередьмо і їх, чи що? Минуло півгодини, але вони так і не наздогнали тих двох. Куций почав аж підбігати. Якщо й доженемо їх, то нізащо не випередимо, сказав він захекано. Господи, оце пруть. Закладаюся на що хочеш, то не чечаки. Ото справжня закваска. Смок був попереду, коли вони нарешті наздогнали їх, і він щиро радів цього. Йому відразу видалося, що ближче до нього постать це жінка. Звідки виник такий здогад, він і сам не знав. Постать була завинена в хутра, та смок якось відчув у ній щось знайоме. Діждавшись, коли знову спалахнуло полярне сяйво, він зауважив маленькі ніжки в мокасинах, але ще й більше впізнав легку ходу, що її, раз побачивши, ніколи не забудеш. А добре йде. хрипко вимовив куций. Б'юся на заклад, що це не індіянка. Здорові були, міс гастел. привітався смок. Здорові й ви, озвалася жінка, хутко обернувши назад голову. Зовсім поночі не видно, хто ви. Смок. Вона засміялася, і смокові здалось, що він зроду не чув любішого сміху. То ви одружилися, виховуєте дітей, як тоді обіцяли. І перш ніж смок відповів, додала. Багато чечаків позаду? Мабуть, кілька тисяч. Ми випередили понад триста, і вони не баряться. Давня пісня, гірко зітхнула дівчина. Новачки загарбують найбагатші річки, а старожитцям, що так не терпілися, поки освоїли країну, лишаються послідки. Адже старожитці перші знайшли золото на індіянці і дали знати своїм з морського лева. І як тільки ця чутка поширилася, морський лев на десять миль далі від Доусона, і доки звідти добудуться до струмка, його весь запаколять доусонські чечаки. Де ж та правда? Це справді неподобство, погодився смок, але хай мене повісять, коли я знаю, як цьому запобігти. Хто рано встає, тому Бог дає, самі знаєте. А мені хотілося б чимось запобігти, запально мовила дівчина. Нехай би вони всі позамерзали там десь на півдорозі, чи якесь інше лихо їм спіткало, поки люди з морського лева прибудуть перші. А ви таки не вельми до нас зичливі? засміявся смок. Та ні, не те, квапливо відказала вона. Старожиців з морського лева я знаю всіх до одного, і вони справжні люди. Скільки вони голодували в цьому краї, як за пекло працювали. З ними я пережила тяжкі часи на Коюкуку, коли ще була маленька. З ними ж зазнала голоду. На сороковій милі та березовому ручаї вони герої, і заслужили на Винагороду, а їх випереджують тисячі ніжношкірих приходнів, невдатних навіть кілка забити. Але ж і же, перепрошую, треба берегти віддих, бо ви й ота ваша навала ще випередити й мене з батьком. З годину вона. До смока не озивалась і тільки час від часу стиха перебалакувала з батьком. Тепер я знаю, хто це сказав куций. Старий це Луїс Гастел, справдешній золотошукач. А вона, певне, його донька. Він прибув у цю країну ще здавна й привіз із собою дівчину немовля. Це він та Бітлз спустили першого пароплава на кою куку. То, може, не треба? Випереджати їх, мовив смок. Нас лише четверо, ми й так перші. Куций погодився, і вони ще годину пройшли мовчки. О сьомій ранку, коли темряву розтяв останній спалах північного сяйва, перед ними постав на заході широкий прохід між засніжених гір. Струмок індіянки. вигукнула Джой. Диви. зрадів куций. А я гадав, ще з півгодини чухарати. Та й гнали ж ми. Тут юконська стежка, що вела до Даї, круто звертала до східного берега, обминаючи заширити на річці. Подорожанам довелося залишити втертий шлях і податися через крижані брили ледь помітною стежиною, що вилася уздовж західного берега. Раптом Луїс Гастел, що йшов попереду, послизнувся на гострій крижині і сів, схопившись руками за кісточку на нозі. Він на силу звівся на ноги, хвилину дві покульгав. А тоді таки спинився. Нема діла, сказав він доньці. Я розтяг собі сухожилок. Іди вперед та запакуль на нас обох. Може, вам чимось зарадити? зголосився смок. Луїс гастел похитав головою. Та їй не важко буде запакулити дві займанки. А я вже якось видряпаюсь на берег, розкладу багаття і забентую ногу. Мені нічого, іди, Джой, запакулюй вище від знахідки. Там вартісніша місцина. Ось вам трохи березової кори. запропонував смок, ділячи свій запас навпіл. Не турбуйтеся, ми подбаємо про вашу тоньку. Луїс гастил пирхнув зі сміху. Дякую, відказав він. Але вона сама подбає про себе. Ідіть краще слідком за нею. А що, як я поведу вперед? спитав Джой смока, виходячи наперед. Я ж бо знаю ці місця краще за вас. Ну, то ведіть нас, гречно погодився той. Я з вами згоден. Це ганьба, щоб якісь там чечаки. Випередили старожитців морського лева. Чи нема тут часом якоїсь іншої дороги, щоб і зовсім їх збутися? Джой хитнула головою. Хіба ж сліди заметеш? Куди ми, туди й вони, наче ті вівці? За чверть милі Джой круто повернула на захід. Смок зауважив це, бо тепер вони йшли незайманим снігом. Та ні він, ні куций не зметикували, що їхня ледь помітна стежина провадить, як і перше на південь. Якби вони могли бачити, що виробляв Луїс Гастел позаду, то ціла історія клондайку набрала б іншого вигляду. Старожитець бо вже не шкутульгав, а майже бігцем простував за ними, наче мисливський собака, пильнуючи їхнього сліду. Він старанно втоптав стежку, якою вони втрьох звернули на захід, і тоді вернувся до старої дороги на південь. Їхня стежка йшла проти течії струмка, і в темряві подорожні раз у раз збивалися з неї. За чверть години Джой чомусь почала відставати. Великодушно дозволивши своїм супутникам пробивати стежку. Тепер вони посувалися так повільно, що вервечка золотошукачів уже мало не на п'ятий їм наступала, а коли о дев'ятій годині посіріло, за ними витяглася довжелезна людська валка. Темні очі Джой весело спалахнули. Скільки ми вже йдемо понад цим струмком? Невинно спитала вона. Добрі дві години, відповів смок. Та дві назад разом чотири, повільно сказала Джой. Отже старожитців з морського лева врятовано. Неясна підозра пойняла смока. Він зупинився і глянув дівчині просто у вічі. Що це означає? запитав він. Не розумієте? То я поясню вам це норвезький струмок, а струмок індіянки далі на південь. Смок аж сторопів з несподіванки. І ви зробили це навмисне? вразився куций. А так, щоб старожиці виграли час. Вона зайшлася дзвінким сміхом. Смок із куцем перезирнулися. І зрештою собі теж зареготали. Ох, і перепало б вам березової каші. Якби в цьому краї було більше жінок, жартома запевнив її куций. І ваш батько не звихнув ногу, а лиш перечекав, доки ми щезли з його очей, так? Джой кивнула. А ви були йому прикриттям. Вона знову кивнула. І смок знову засміявся. Тепер це вже був сміх людини, яка щиро визнала себе переможеною. І ви не маєте на мене серця? якось прикро спитала дівчина. І не налопцюєте мене? Замість відповіді куций докинув. Ну, що ж, мабуть, повертаймо глоблі, бо многі мені починають мерзнути від стоячки. Смок похитав головою. Тоді ми втратимо чотири години. Ми здолали миль вісім угору по норвезькому струмку, а струмок цей, здається, робить великий вигін на південь. Якщо пройти ще трохи цим вигином, то перехопитися через вододіл буде нескладно, і ми, певно, спустимося до струмка індіянки десь вище знахідки. Смок обернувся до Джой. Так буде краще. А ви з нами? Я обіцяв вашому батькові заопікуватися вами. Я. завагалася вона. Я піду з вами, якщо ви не заперечуєте. Джой скинула очима на смока, і лице її вже не було зухвальне й насмішкувате. Як направду, містере смоку, то я. Мало не жалкую за свій вчинок, та хтось же мусив захистити старожитців? Я схиляюся до думки, що гонитва за золотом це таке собі спортивне змагання. А я до думки, що ви обидва справжні спортсмени, промовила дівчина і додала, зітхнувши, такий жаль, що ви не старожитці». Години дві вони йшли далі річищем Норвезького струмка, а тоді звернули на вузьку звивисту притоку, що допливала з півдня. О півдні вони вже бралися на самий перевал. Позаду все так само тяглася за ними довга низка золотошукачів. Подекуди тоненько корився дим, десятки потомлених людей уже отаборилися. Дорога була важка. Часом пробивалися по поясу снігу, і через кожні кілька кроків мусили спинятись, перевести дух. Куций перший заговорив про перепочинок. Ми вже більше дванадцяти годин у дорозі, озвався він. Я таки добре втомився. Та й ви теж. У мене черево геть запало. І Я ладен жерти сиру ведмедину, мов голодний індіянин. А бідолашна дівчина впаде з ніг, якщо не перехопить хоч якусь крихту. Ось тут і розкладім багаття. Як по вашому, га? Смок із куцем хутко і вправно заходилися опоряджати табір. Джой, приглядаючись до них, недовірливо, Мусила визнати подумки, що навіть старожитці не впоралися б краще. Наклавши ялинового гілля, поверх вони постелили коца, що було на чому спочити, і приготувати їжу. Та подорожні не одразу підступили до багаття, перше вони розтерли як слід свої щоки й носи. Смок плюнув у повітря, і вмить слина крижинка, дзвякнувши, впала долі, аж він похитав головою. Здаюся, заявив він, я ще зроду не звідував такого морозу. Одної зми на коякуку було вісімдесят шість градусів під нулем, озвалася Джой, а тепер добрих сімдесят чи сімдесят п'ять. Тільки. Щоки я таки відморозила пече, як вогнем. Через те, що на схилах хребта не було криги, вони у мисці натопили чистого і зернистого, мов цукор снігу і тоді запарили каву. Смок підсмажував грудинку та підігрівав сухарі, а куций підкидав дров у вогонь. Джой дістала дві тарілки, дві ложки. Два кухлики і дві бляшанки, одну з сумішем солі й перцю, другу з цукром. Смок та Джой їли з однієї тарілки і пили з одного кухлика. Було вже близько другої, коли вони, здолавши перевал, спустилися на одну з приток індіянки. Десь на початку зими якийсь мисливець проклав собі яром стежину. Ступаючи щораз у свої сліди, і тепер там тяглася низка западин відбитків, прихованих під снігом, що нападав пізніше. Якщо нога не потрапляла в давній слід, подорожній одразу провалювався на незайманому снігу, а той зовсім падав з ніг. Та ще ж і Джой, щиро перейнявшись тим, що її супутники. Запаколили собі ділянки і, боячись, щоб вони не барилися через її, мовляв, у тому, наполягала піти попереду. Ступала вона так обережно і вправно, а притім ще й швидко, що куций не міг стримати захоплення. Тільки глянь на неї, а це жіночка. Глянь, як михтять її мокасини, і ніяких тобі підборів, тільки ті ноги. Що бог їй дав, ото була б дружина, хоч би якому мисливцеві. Джой обернулася і вдячно усміхнулась йому, а також і смокові. Юнак помітив, який дружній був той усміх, і водночас він це гостро відчув, дуже жіночний. На березі індіянки вони подивились назад і побачили, як іззаду. Від самого перевалу пробивалася вниз довга вервечка золотошукачів. Вони зійшли на саме річище Струмка. Потік, промерзлий тепер до дна, був двадцять тридцять футів завширшки, а береги намивного походження сягали від шести до восьми футів угору. На снігу не було свіжих слідів. І подорожні зрозуміли, що вийшли трохи вище знахідки та останніх займенок мешканців морського лева. Стеріжіться джерел. гукнула Джой, коли смок рушив перший униз річищем. Бо як провалитися, будете без ніг при сімдесяти градусах. Ці джерела звичайні для клондайку. Не замерзають навіть у найлютіші морози. Вони утворюють ставочки, що їх потім покриває зверху крига та припорошує сухий сніг. Ступивши на той сніг подорожній, зненацька може шурхнути крізь півдюймову крижану кору у воду. І якщо протягом п'яти хвилин він не перевзується, ноги його пропали. Хоч була тільки третя година. Вже залягав довгий сірий північний присмерк. Вони пильно вдивлялися в протилежний берег, шукаючи очима те дерево, що мало означати середину останньої займанки. Жвава Джой перша запримітила його. Вона вихопилася поперед смока, гукнувши тут хтось був, сліди на снігу, а онде і та ялина, бачите? І на останньому слові вона раптом завалилася по пояс у сніг. Сама ж і не встереглася, жалібно промовила дівчина, а тоді скрикнула Не підходьте до мене, я вибервуся сама. Крок за кроком, ламаючи припорошену снігом тонку кригу, вона вибилася на тверде. Смок тим часом кинувся наверх, Да ще з весняної повені лежав сухий хмис та гілля, не наче тільки сірника дожидаючи. Коли Джой підійшла, багаття вже починало палахкотіти. Сідайте, звелів смок. Дівчина слухняно сіла на сніг. Він скинув свого клумака з плечей та постелив їй під ноги коца. А згори вже долинав гомін шукачів, що ступали їхніми слідами. Нехай куций. Іде ставити паколи, запропонувала Джой. Таки йди, куций, сказав смок, беручись до задубілих мокасинів джой. Одміряй тисячу футів, та постав два осередні паколи, а наріжні поставимо потім. Смок розтяв ножиком її мокасини, що так змерзлися, аж скрипіли і вищали під лезом. Сиваські шкарпетки та грубі вовняні панчохи геть обмерзли кригою. Ноги дівчини, здавалося, були закуті в залізо. Ну, як ноги? спитав він, роззуваючи, далі. Зовсім заніміли. Я не можу ворухнути пальцями. Та все буде гаразд. Вогонь урятує. Глядіть лише самі не відморозьте рук. Вони, либонь, уже закоцюбли. Смок надів рукавиці і цілу хвилину завзято вибивав руками по боках. Коли в пальцях його защеміло, він знову скинув рукавиці і заходився біля мокасинів джой. Нарешті з'явилася одна, а далі й друга біла нога, виставлені на сімдесятиградусний градусний мороз що дорівнює 102 градусам нижче від точки замерзання. Без усякого милосердя смок запекло розтирав їх снігом, аж поки Джой шарпнулася, заворушила пальцями і врадувано поскаржилася на болючий щем. Він допоміг їй присунутися до багаття і вмостив її ноги на укривалі ближче до живодайного вогню. Тепер самі вже глядіться, сказав смок. Джої скинула рукавиці і взялася розтирати собі ноги, щоб вони зігрівалися поступово. Либонь, їй таке не первина було. Смок же, не гаючи часу, кинувся рятувати власні руки. Сніжинки ані танули, ані навіть і не мокріли на задубілих його руках, так наче вони були кришталиками піску. Лише поволі шкулки щем крові ожив у перехололому тілі. Тоді він підкинув дров у багаття, розсупонив їй з плечей клуночок та дістав звідти змінку взуття. Тим часом вернувся куций і видерся до них на берег. Я одмірив добрих тисячу футів, заявив він. Ділянка двадцять сьома і двадцять восьма. Щоправда, була й притичена. Тільки но я поставив верхній пакіл на двадцять сьомій, як здивав першого недотепу з тих задніх. Він так хвацько приступив до мене. Мовляв, я не маю права на двадцять восьму. Але я йому кажу. Ну, ну, аж стрепенулася Джой. І що ж ви йому кажете? Кажу, що як він не відступить на п'ятсот футів, то я зроблю морозиво з із його закосюблого носа. Він і забрався собі, а я в центрі кожної з двох чесно, відміряних уздовж струмка ділянок по п'ятсот футів, забив по паколу, а він запаколив по сусідству. Досі, либонь, струмок індіянки. Вже пообтикано від верхів'я до самого гирла, та наші займанки певні допіру поночі. Але завтра рано ми поставимо й наріжні кілки. На ранок погода змінилася. Було так тепло, що смок та куций, ще лежачи на своєму спільному ложі, визначили температуру не більше як у 20 градусів під нулем. Мороз пересівся. Коци поприпадали і ним дюймів шість завтовшки. Доброго ранку. Як ваші ноги? Через пригасле багаття привітався смок до Джой Гастел, яка сиділа у спальному хутрі і струшувала з постелі сніг. Куций розпалив багаття, приніс із струмка криги, а смок заходився куховарити. Поки вони поснідали і зовсім розвидніло. Смоку, сходи повтикай на ріжні паколи, сказав куций. Оце я рубав криги на каву і загледів рінь на дні. І мені кортить натопити води та промити хоч миску на щастя. Смок узяв сокиру й пішов до займанок. Почавши від осереднього пакола двадцять сьомої ділянки, він побрався поперек вузенького видолинку на кряж. Ступав він розмірено і майже машинально, все бо йому не давали спокою згадки про минулий вечір. Він почувався так, ніби здобув владу не лише над звабливими обрисами і твердими м'язами тих ніг, що їх він розтирав учора, а й над усією цією жінкою. Це п'янке відчуття власності пойняло його геть усе. Йому наче блишилося тільки підійти до цієї Джой гастел, взяти за руку і повести за собою. Та раптом він зробив таке відкриття, що примусило його забути про владу над білими жіночими ніжками. Забити наріжного пакола не можна було. Бо замість опинитись край долини, смок вийшов на якийсь інший струмок. Примітивши собі всохлу вербу та високу ялину, він повернувся до струмка, де стояли осередні паколи. Тоді обійшов річищем широкий колінкуватий заворот і переконався, що обидва потоки це власне той самий струмок. Двічі смок перейшов видолинок упоперек, спершу від нижнього пакола двадцять сьомої ділянки, а потім від верхнього пакола двадцять восьмої, і переконався, що верхній пакіл другої нижче за нижній пакіл першої. Учора в сутінках куций поставив обидва паколи на коліні струмка. Смок повернувся до їхнього маленького табору. Куций саме закінчив промивати пісок. Поталанило. бадьоро скрикнув він, простягаючи миску. Глянь, скільки золота. Тут доларів на двісті, струмок багатющий від верху до низу. Я вже ж на цьому знаюся, хоч я ще роду не бачив такого скарбу. Смок байдужно глипнув на те золото. Налив собі в кухлик кави і сів. Джой одразу відчула щось і збентежено глянула на юнака. Куций, одначе, образився, що приятель не захоплюється його відкриттям. Чого ти, як сич, надувся? запитав він. Ми здобули ціле багатство, а ти й вусом не моргнеш. Перш ніж відповісти, смок відсьорбнув кави. Куций. А чому наші займанки скидаються на Панамський канал? Я щось не збагну. Ну, так що східний вхід до Панамського каналу західніше від його західного входу? Оце таке? Не розумію твого жарту. Розтлумач мені. Та просто ти зайняв обидві ділянки на великому коліні. Куций поклав миску на сніг. І випростався. Та ну. Верхній пакіл двадцять восьмої на десять футів нижче за нижній пакіл двадцять сьомої. Торопив? Ти хочеш сказати, що ми нічого не дістали? Навіть гірше. Дістали на десять футів менше, ніж нічого. Куцій. Прожогом майнув до струмка. За п'ять хвилин він повернувся. На запитальний погляд Джой він лише мовчки кивнув. Тоді сів на звалене дерево збоку і утупив очі у сніг перед себе. Можемо й повертатися в Доусон, — промовив смок, згортаючи коци. Мені дуже прикро, смоку, позвалася Джой. Це ж усе через мене. І що якось та буде, відказав той. На все своя пора. Але ж це тільки через мене. Тато запакалив мені ділянку нижче знахідки. Я віддаю її вам. Смок похитав головою. Куций. вдалася дівчина до другого. Цей також похитав головою. І нараз учно зареготав. Сміявся він довго то пирскав, то іржав на всю горлянку. Це не істерика, пояснив куций. Іноді мені, буває страх, як весело. Його погляд упав на миску з промитим золотом. Він пхнув її ногою і розсипав золоті піщинки по снігу. Воно не наше. провадив далі він. Воно належить тому недотепі, що я його вчора нагнав на п'ятсот футів. Чотириста дев'яносто йому ж таки і припали. Ходімо, смоку, вертаємо в Доусон. а втім, як маєш охоту стерти мене з землі, я й пальцем не кивну проти. Куций снить. Дивно, чом ти ніколи не граєш? зауважив куций смокові, коли вони вдвох сиділи в оленячому розі. Невже тобі не кортить? Воно то кортить, відповів той, та обрахунок на мою руч не показує. А мені треба, щоб напевно. У просторій залі бору повискувала рулетка і клацали кості. Десятки гравців у хутрах та мокасинах спитували свого щастя. Смок показав на них усіх рукою. Поглянь, мовив він. Навіть найпростіша математика свідчить, що сьогодні вони більше програють. Чимало з них уже програли. Ти добре розумієшся на обрахунках, шанобливо промурмотів куций. І загалом маєш слушність, але є ще й факти. І буває так, що таланить. Тоді вже кожен не може виграти. Я це певно знаю, бо й сам грав і не раз бачив, як інші загрібали банк. Треба лише виждати свій талан, а тоді вже грати на пропале. Як на тебе, то воно так просто, сказав смок. Дивно тільки чому люди програють. Бачиш, лихо в тому, пояснив куций, що гравці здебільше не тямлять, коли їм таланить. Кажу це, бо я й сам часом шився в дурні. Але ж і переконатись можна, лише спробувавши на практиці. Смок похитав головою. Це теж розрахунок. Гравці здебільша помиляються у своїх сподіванках. Та невже в тебе не буває ніколи такої сверблячки, коли, здається, досить лише поставити карту, як одразу й виграєш? Смок засміявся. Надто багато шансів проти мене. Але от зараз я поставлю долара на карту і побачимо, чи перепаде бодай на чарку. Він уже рушив до столу. Коли Куцей перепинив його за руку. Зачекайно. Ну. Я певний, що сьогодні тобі поталанить. Постав ліпше цього долара на рулетку. Вони обидва підійшли до столу з рулеткою біля буфету. Тільки завжди, поки я дам знак, порадив Куцей. На якого номера? запитав смок. Сам вибирай. Але не починай без мене. Хіба ти гадаєш, у мене рівні шанси саме за цим столом? сказав смок. У тебе вони такі самі, як і у будь кого. Але їх менше, ніж у банківника. Стеж лишень за грою, керував куций. А тепер став. Круп'є саме запустив кульку слонової кістки по гладенькому обідку колеса. Смок. Що сидів у кінці столу трохи нижче, через плече іншого гравця, кинув на вмання свого долара. Монета покотилася по зеленому сукні і зупинилася проти номера тридцять чотири. Кулька також спинилася і круп'є оголосив: Виграв тридцять четвертий. Він згріб зі столу гроші і поруч смокової монети. Виріс стос із тридцяти п'яти доларів. Смок забрав гроші, а куций поплескав його по плечі. Оце і є талан смоку. Як я відчув його, не збагну. Я просто знав, що ти виграєш. Якби твій долар упав на який інший номер, ти все одно б виграв. Ото, коли вже талан завітає до тебе, то ти. Не можеш не виграти. А якби випав подвійний нуль? спитав смок, коли вони простували до буфету. Тоді й твій долар спинився б навпроти подвійного нуля. Запевнив куций. А як же! Талан є талан. Ось вернімося до столу. Мені сьогодні щастить. Я дав тобі виграти, а тепер хочу й сам. «У тебе є якась система. Зацікавився смок, десь по десятій хвилині, коли його приятель програв уже сотню доларів. Той сердито крутнув головою, розкладаючи марки на три, на одинадцять та сімнадцять, а дріб'язок витрушуючи на зелене. До біса тих недотеп, що грають якоюсь там системою, заявив куций, коли банківник загріб його биті ставки. Спершу байдужий до гри смок поволі зацікавився нею і почав ретельно стежити за кожним обертом кульки, заставками та виграшами. Сам він більше не грав, а задовольнявся самим спостереженням. Хуций насилу одірвав його від столу, коли вирішив, що досить уже напрогрався. Банківник повернув куцому торбинку з золотом, що той давав йому в заставу, і тицнюв ще папірець із написом Одважити 350». Куцей одніс її до вагаря в протилежному кутку кімнати, і торбинка його полегшила на 350 доларів, пересипаних у господареву скриню. Твій талан тільки потвердив слушність моїх обрахунків. Осміхнувся смок. Та ж треба було програти, щоб у цьому переконатись, огризнувся куций. Щоправда, я трохи переграв, кортіло б довести тобі, що талант все таки існує. Нічого, куций, сказав смок. Ось я за те намацав талан. Очі куцому заблищали, і він аж скрикнув Невже. То чом же ти не граєш? Ні, це талант зовсім інший. Незабаром я вироблю таку систему, що загрібатиму геть усі виграші за цим столом. Систему. скривився куций, жалісно зиркнувши на приятеля. Послухай лиш мене та покинь ці всякі системи, через них тільки програші. Ніякого талану. В системах немає. Тим то вони мені й до вподоби, відповів смок. Система це обрахунок. Якщо система правильна, ніколи не програєш це запевне, а талан зрадливий. Бачу я доволі тих систем, і всі вони зрадливі. Ніхто ніколи за ними не виграє. Уций трохи помовчав і зітхнув. Слухай Босмоку, коли ти вже звихнувся на системах, то краще тобі забратися звідси. Та й пора вже нам знов у дорогу. Кілька тижнів приятелі просперечалися. Смок збавляв час біля столу в оленячому розі, стежачи за рулеткою, а куций наполягав, щоб вирушити в дорогу. Коли ж довсонці загомоніли про похід за двісті миль Юконом униз смок рішуче відмовився. Я не йду, куций, заявив він. Ця подорож поглине мені десять днів, а за цей час я сподіваюся довести до ладу свою систему. Я майже певний вже, і тепер міг би вигравати, то з якої речі мені пертися в далечінь. Та я ж за тебе піклуюся, змоку, наполягав куций. Ти по дурному захопився. Я ладен тягти тебе хоча б і на північний полюс, чи до самого дідька в зуби, аби тільки відірвати від цього столу. Це все добре, куций, але ж я вже дорослий, та й знаю смак Ведмедини. Якщо й доведеться тобі тягти, то не мене. А те золото, що я виграю за моєю системою. І без собачого запрягу ти тоді не обійдешся. Куций тільки зітхнув на відповідь. А тобі грати не раджу, провадив далі смок. Мій виграш буде на двох, Але для цього мені треба всю нашу готівку. Цю систему ще не випробувано, і попервах я. Не гарантований від помилок. Нарешті, по кількох днях пильних спостережень біля грального столу одного вечора, смок заявив про свій намір почати. Куций, похмурий та насуплений, плентався за ним до Оленячого рогу, ніби на похорон. Смог Накупив сто смарок і примостився в кінці столу біля банківника. Кулька метляла собі, хтось вигравав, хтось програвав, а смок усе не зважувався поставити Марку. Куцом уже й терпець урвався. Так кидай бо вже, підохочував він. Хай уже цей похорон минеться. Що з тобою? боїся? Смок хитав головою і вичікував. Тільки після дванадцятого кону він раптом поставив десять однодоларових марок на номер двадцять шість і виграв. Банківник заплатив йому триста п'ятдесят доларів. Потім Смок пропустив знову десять, двадцять, тридцять партій, а тоді поставив ще десять доларів на номер тридцять. два. І цього разу виграв три з половиною сотні.